Поки рослини перебувають у зимовій сплячці, аграріям не можна просто чекати весни. Триває підготовка до нового сезону. І особливо цінний сьогодні – обмін досвідом. Саме для цього виноградарі Миколаївщини нещодавно створили клуб. А проблемні для шанувальників цієї культури питання винесли на обговорення в рамках чергового семінару, що влаштував благодійний фонд «Ласка». Він, нагадаємо, є партнером українського проєкту «Бізнес-розвитку плодоовощівництва», що реалізується в південних областях України на гроші уряду Канади і вітчизняних компаній. Брав раніше участь, ми вже з весни 2016 року. Во-первых, общение, опыт. Сподіваюсь, цього проекту, що допомога в якоїсь реалізації, тому що дуже тяжело, понимаете, убирать його, їхати на базарі, стоять. І на це все йде время, так як я дивлюсь, є холодні тут ланцюжки, що він охлаждається. Тобто я ж теж привіз його 2-3 дні, все, в нього вже втрачається товарний вид. Отже, чергова зустріч була присвячена засобам захисту винограду від хвороб та шкідників. Основним спікером на цьому семінарі став досвідчений фахівець у сфері захисту рослин. Когда-то работал агрономом по защите растений в крупнейшем предприятии Николаевской области, акционерном обществе «Рацат». Сейчас работаю представителем компании, консультантом компании, производящей средства защиты растений венгерского холдинга «Петерсенбург», а также являюсь членом данного клуба. Решил, как говорится, своим опытом и знаниями немножко поделиться с нашими виноградарями-любителями, как говорится, своими опытом и знаниями. В связи с тем, что у нас проходят глобальные изменения климата, это мы все замечаем, поэтому мы видим, что болезни становятся очень агрессивными, патогены становятся из года в год все более и более агрессивными. А также самые вредители, то же самое появляются и новые, также и старые нам дошкуляют, как говорится. И поэтому необходимо начинать работу в конце сезона по защите, еще в конце прошлого сезона, особенно после этого года. Самое главное – это работы сейчас, это агротехническое мероприятие, которое связано, например, там, с уничтожением растительных остатков прошлого года, на которых зимует патоген, который в будущем году, естественно, будет повреждать вегетирующие уже растения, поэтому необходимо начинать работу с осени. Ну а дальше уже переходить к более, как говорится, искореняющим моментам, то есть работа в период вегетации препаратами как системного, так и контактного действия в сложившихся погодных условиях. То есть не просто так лить препараты, а работать по сложившимся погодным условиям. Серед учасників семінару були такі, хто десятиліттями вирощує виноград, а дехто лише нещодавно отримав перші врожаї. Я одноосібник, я вирощую, займаюся виноградом. Це тільки є в мене два участка, один участок 150 кущів, вони вже 6 років їм. А второй участок я только посадил в том году, где-то там 200 с чем-то кущей. Ну, то есть будет где-то около 400 кущей. О, есть еще пай, на котором выращиваем, ну, зернові таке. Виноградом занявся, бо до цього садив помідори, моркву таке, ну, невигодно. Ну, щось мені понравилось, так, ягода ця, та й сам собі, якби, книжка Курдюмова, і, то есть, отак я й тепер вже, ну, це вже моє все. Тобто не знаю, чи це буде бізнес, не бізнес, ну, участок, тобто, ну, буде определений участок, на якому, тобто, він буде, ну, на все життя. Виноградом я вже садоводством займаюся 60 років. Ровно 60 років, 15 років я почав увлекатися, коли батьки приобрели дачу, і мій сусід показав, він вже був на пенсии и показал, как надо прививать, там все это, меня это очень заинтересовало, вот эта прививка деревьев, винограда, и я вот так, он меня увлек, и я начал этим увлекаться, и так вот до сегодняшнего дня я занимаюсь. Виноград чем? Ну, то, что он как ягода очень полезная, и вино, и соки, и сушить, я пытался и сушить, даже и делать кишмиш, но потом, как говорится, в связи сейчас с большим удорожанием электричества особо много не насушишь, а так мы сушили и детям приходилось давать, и все. Ну, вот так эта культура, которая быстро начинает плодоносить, и быстро ты видишь результат. Если дерево посадил там где-то на
пятый, шестой, седьмой год, даже хотя бы я вот карликовыми я основном занимался и занимаюсь, то эта культура на второй год уже ты видишь первую гроздочку, на третий уже у тебя, уже ты, говорится, такая быстрая, и быстро можно поменять сорт, очень привить, пересадить. Поэтому это такая гибкая культура, которая вот меня этим вот, она увлекла и увлекает до сегодняшнего дня. В тому, що виноград більш прибуткова культура, ніж більшість інших поширених у садах-городах, учасники семінару переконалися особисто. Коли я на гектарах садив, допустимо, помідори, і тоді, допустимо, з цих 150 кущів, коли я взяв перший урожай, я повіз, то я побачив різницю в обробітці, ну, тобто я той участок можу сам обійти. 150 кущів я обходив сам, тобто до сих пор я їх обходив. Я побачив, що це дуже вигідно. Коли наші хлопці привозять, ну, бусиком привозять 3 тонни помідор, а я приїжджаю своїм джигуліком і везу більше грошей, ніж вони. Тобто, ну, якби так. Ну, не знаю. Дуже, ну, понравилось. Тобто, це вже все. Вже жінка вже теж побачила, нравиться. Тобто, ну, якби, ну, дуже. Труд тяжелий, звісно. Хоча, звісно, зиск від винограду не отримаєш так швидко, як від сезонних культур, овочів, наприклад. Всі хочуть весною посадив, а осінню деньги. Тобто в перспективу, тобто ніхто не хоче зараз влажувати, бо всім треба швидко. Ну, время таке теж. Ну, я так перестроївся трохи. Поначалу там і сміялися. Ну, на третій год він мені вже дав урожай. Ну, мене, розумієте, мене той участок, він не той самий, не поливний. Це зараз я вдома вже, ну, поміняв місце жительства, тобто я вже посадив, я вже вирив екскаватором ями, я вже заправив туди перегною, я там по кілограм 300, мабуть. Ну, тобто я вже на своєму опиті, я вже, а там він не поливний, тобто оце я його 2 роки поливав, ну, бочкою привозили воду, тобто я відрами це тягав, поливав, і зараз я мульчірую його просто соломи. Весною, коли вже земля прогрілась, толстий слой соломи, і все, а обробітки там, якби, ну, займалися ж овочами, то ми в цьому трошки якби. Але не можна і обмежувати ставлення до винограду лише прагматикою, як до товару. В дитинстві у батьків був частний дом на Слободці. Ну, батько привів любов. Ну, поки займався виробництвом, нікуди було активно. А от як вийшов на пенсію, треба чим-то зайнятися, а це давнє хобі. Ну, виноград така культура, що вона завораживає, втягує хобі. Ну, якась підтримка, купити ту ж хімію, удобрення, средства защиты, там, капельне орошення теж смонтувати. Звісно, якийсь доход є, який перекриває затрати, які приходиться нести при вирощуванні винограду. Щойно створений клуб виноградарів має на меті, в першу чергу, обмін досвідом, щоб колеги не повторювали помилок одне одного. От ми з Давидовичем вирішили, що треба якось об'єднатися, тому що Миколаїв вроді южний регіон, а всі самі по собі замкнуті. Общення, так общаємося на рівні там, телефонів, там, десь на виставці, зустріч і все. Ну, немножко обідно за Миколаїв, Запорожжя там. І общество виноградної еліти, там в Дніпрі клуб організували. Та у нас ідея була, як і вона залишається, ми хочемо це продвинути. Це щоб, ну, об'єднати свої зусилля. Прежде всего, це обмін опытом, тому що кожен варится в своїй. Ми багато ошибок робимо, приобретаю якісь новинки, там, сорта, все. А так уже, допустим, коли пообщались, що. На это можно ставить крест, это туфта, это пустышка. Ну, не тратить времени, потому что времени уже отпущено не так много. На эксперименты тоже это пустые, не хочется. Ну, заведомо пустые. В первую очередь это общение. Общение, вместе будем собираться, будем друг другу подсказывать, смотреть испытания новых, проверка как бы новых сортов. Гібридних цих форм, тому що їх дуже багато зараз. Потім поїздки в інші райони, в області, дивитися там
тоже делиться опытом. Потом, значит, совместно закупить легче средства защиты коллективно. Это будет намного дешевле и более эффективно. Саме закупівля засобів захисту рослин, боротьби зі шкідниками називалась серед основних проблемних питань. І справа не лише у їх високій вартості. Самая страшная причина, что это сейчас очень серьезный бизнес, и на этом зарабатывают очень большие деньги и очень много фальсификата. Практически 80% препаратов в розничной торговле – это фальсификат. Поэтому нужно кооперироваться, выходить на производителя, покупать препарат оригинальный, в оригинальных упаковках. То есть все, что расфасовано в стикеры, в ампулы, особенно в ампулы, это все подделка. Ампула – это уже однозначно подделка. Сейчас все компании стараются производить в стикерах, но опять же, тут же сразу же фальсификаты тоже появляются. Вы понимаете, как только появляется лазейка, так и работа. Чтобы вы понимали, что такое фальсификат, если препарат, например, стоит в оригинальной упаковке, литр стоит, например, $100, то при расфасовке он стоит уже $10 000, этот литр. Можете представить, какие там подъемы, поэтому это очень серьезный бизнес. Этим занимались и будут заниматься дальше. Если, допустим, в масштабах клуба собрать средства, то у производителя можно купить немножко дешевле, а уже самим организовать его распределение там согласно там. Вот то, за счет этого тоже какую-то экономическую выгоду получить. Но основная цель, конечно, это обмен опытом. Загальний стан виноградарства на Миколаївщині та в Україні загалом фахівець характеризує як спад. Раньше было 1% отчисление, и хозяйства все-таки получали на развитие какие-то деньги. То есть при посадке виноградников они получали от государства помощь. То есть где-то это было где-то около 50%, но это тоже как бы серьезно влияло. Сейчас это все программы свернуты, поэтому виноградари благодаря только большим инвестициям, там, вот, например, тот же Рацат, он сейчас находится под большой компанией, которая инвестирует в него сейчас. Там, конечный завод построен, и виноградники продолжают высаживать. То есть, только таким макаром можно еще как-то выжить. Государства поддержки никакой сейчас нет. Що ж до клубу виноградарів Миколаївщини, будемо стежити за його діяльністю. Це може бути цікаво і корисно.